Наступна станція політехнічна. Спасибо. Пенсії ми не можемо це кабінет міністрів, але те, що ми можемо, ми зараз даємо кожному пенсіонеру. Ми закупаємо такі трамваї, які надають найкращі послуги для Києва, киян, для гостей. Скільки таких нових трамваїв? Зараз їх 10. Ми до кінця року хочемо запустити, щоб всі трамваї на цій лінії були вже нові. І це один з ключових кроків для того, щоб Київ був сучасним містом. Сучасний трамвай, сучасний транспорт. Вчора ми презентували 50 автобусів, які ми купили. У нас 10 нових трамваїв. В минулому році 61 тролейбус. Наше завдання – замінити парк. І не таємниця, що багато трамваїв, які сьогодні використовуються, срок експлуатації вже більше 30 років. Вони вже і морально, і фізично застаріли, і не витримують жодної критики. Ми зараз говоримо про те, щоб зробити виробництво цих трамваїв в місті Києві, і тоді собівартість цих трамваїв буде набагато менша.